Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 вересня. Сьогодні у випуску. Ремонт міських доріг. На 170 тисяч квадратних метрів покриття витратили 130 мільйонів гривень. Пандус для Дмитрика. Багатоповерхівку по вулиці Інтернаціоналістів обладнано зручним з'їздом. Успішність досягається наполегливістю. У Сумах презентували книгу про головного бібліотекаря міста. 170 тисяч квадратних метрів нового асфальтового покриття вартістю майже 130 мільйонів гривень. У міській раді підбивають перші підсумки ремонту доріг. Що вдалося зробити цього року? Дивіться далі. 700 метрів дорожнього покриття по вулиці Холодногірській капітально відремонтовано. Роботи виконані на 97%. Почали роботи місяць назад. Були встановлені бордюрні повністю камінь. Учитывая, что она была в таком состоянии, что в принципе латать ямки здесь было 90% ям, поэтому пришлось полностью перефрезировать ту дорожную одежду, которая была, добавили и усилили основание щебнем. І положили два слої асфальтобетону. Роботи на проїжджій частині завершать наступного тижня. Тротуар облаштують у жовтні. Була яма на ямі. Тут нереально було навіть з коляскою дитина проїхати ні на чому не могла, навіть на велосипеді, тому що у нас весь час падала. А зараз у нас світиться дуже хорошо, світиться вулиця, дорога прекрасна. Ми дуже довольні роботою нашого мера. На проведення капітального ремонту Холодногірської з міського бюджету виділили 7 мільйонів. 5,5 вже витратили, 1,5 піде на тротуари. Ми хочемо, щоб наше місто було містом рівних доріг, без жодної ями. Дійсно, багато ще є вулиць і проблемних вулиць, де ще треба зробити. Наприклад, Марковичок, але ми зараз вийшли на ремонт Марковичок. До 5-ї лікарні обов'язково ми в цьому році повинні зробити. Зараз ми вийшли на ремонт вулиці Супруна. І частина вулиці Супруна вже зроблена до перехрестя вулиці Більгійської. І додатково ми обов'язково в цьому році закінчуємо повністю до вулиці Шевченка. Тобто від Троїцької до Шевченка буде зроблено. Загалом на поточний ремонт доріг у 2018 році виділили 110 мільйонів гривень, на капітальний – 17. Рекордну кількість доріг відремонтували. На даний час це 15 вулиць. Зроблено якісно і надовго. Ну і звичайно, що ще це близько 110 тисяч квадратних метрів асфальту. Ще 60 тисяч квадратних метрів вкриють асфальтом до кінця року. Один з найдорожчих об'єктів – Роменська. Роботи розпочались у 2017-му. Нині вони на завершальному етапі. Загальна вартість оновлення – 33 мільйони. 2 кілометри дороги тут вкрили щебнево-мастичним асфальтобетоном. Асфальт, який ми використовували раніше, це гарантійний срок і термін служби був до 10 років, то зараз при використанні нових сумішей цей термін складає до 20 років. Цю технологію використали і на вулиці 20 років Перемоги. 450 метрів дорожнього покриття, згідно з проектом, мали реконструювати, розширивши проїжджу частину до 16 метрів. Если мы добавим здесь 2 метра и добавим туда 2 метра, то мы будем как раз в заборах у людей. Поэтому кто делал этот проект, я не знаю, честно сказать. Вернее, я знаю кто, но сделан был глупой. Ми робили цей об'єкт по середньому ремонту. Нині ширина дорожнього полотна складає 12 метрів. На ремонт цієї ділянки виділено 10 мільйонів. Ось цей об'єкт, він починався по договору, який фінансується за счет городського бюджету, ну, так як виділені средства з государственного бюджета, это субвенция по дорожному фонду, то в принципе, я думаю, что мы его профинансируем, завтра подпишем договора и профинансируем его за счет государственного бюджета, за счет субвенции.
Тротуар шириною 3 метри з лівого боку дороги облаштують до кінця року, з правого – у 2019-му. Тоді ж планується ремонт вулиць Харківської, Курської та проспекту Лушпи. Відповідну проектно-кошторисну документацію вже розробляють. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Пандус для Дмитрика. Багатоповерхівку по вулиці Інтернаціоналістів, 25, де мешкає 4-річний хлопчик із інвалідністю, обладнано зручним з'їздом. Цього року подібні пандуси з'являться на вулицях Івана Сірка, Харківській, Холодногірській та проспекті Михайла Лушпи. Життєрадісні і сповнені оптимізму. Дивовижна родина Пустовойтів мешкає у Висоці по вулиці Інтернаціоналістів. Старшого сина Кирила цього року провели до першого класу, а молодший Дмитрик прикутий до ліжка. Та попри це, молоді батьки не опускають руки. Дитинка лежача, тому нам візочок ми будемо з кожним роком, з підростанням дитини, будемо змінювати візочки, а вони мають різне навантаження, і дитинка буде рости. То ви нам подарували віконце у світ. Головною проблемою, говорить Оксана, була не лише вага візка, а й кількість сходинок на шляху до вулиці. Тож доводилось чекати на чоловіка. Тепер із молодшим Дмитриком можуть щодня дихати свіжим повітрям. Із полегшенням, говорять, зітхнула не лише їхня родина. В нашому під'їзді є також мами, і ми ще хочемо діток, і це необхідність для цього під'їзду. Всі мешканці, ми всім запропонували вхід, тому що він для всіх. На прохання сім'ї Пустовойтів встановити пандус відреагували в мерії. На цей пандус було витрачено кошти ті, що були заплановані на початок року, це, тобто 500 тисяч, і тут було у нас, на ці кошти було побудовано пандуси за адресою Харківська 1/1, 4 під'їзд, Інтернаціоналістів 25, а також планується ще розпочати будівництво за адресою Кондратєва 144/2. Пандуси з'являться на Івана Сірка, проспекті Михайла Лушпи, вулиці Харківській та Холодногірській. Останній об'єкт на спільному фінансуванні міста й області. З міського бюджету на нього піде 366 тисяч. В цьому році проєктно-кошторисна документація виготовлена за 9 адресами. Роботи провелись на 2 об'єктах. Планується в цьому році ще виконати роботи по 5 об'єктам. Найближчий час, наступна неділя, розпочнемо ще по 2 об'єктам роботи по влаштуванню пандусів. Заявки городян про встановлення пандусів на наступний рік продовжують надходити до департаменту соцзахисту. На цей час їх 15. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Звільнили і не сплатили зарплатний борг. Така кризова ситуація може спіткати кожного. Як захистити себе? На які виплати і компенсації мають право звільнені сумчани? Пояснили в юридичному департаменті УКРОПу. Завдяки партійцям зарплату вже отримали понад 100 заводчан сумського НВО. Віктор – колишній працівник ПАТ «Сумське НВО». Говорить, звільнився, бо понад півроку не отримував заробітну плату. Я почув по телевізору, що можна звертатися до адвокатів за те, щоб повернути свої чесно зароблені гроші. То мені сказали, можна подавати позов на те, щоб я отримав борги. Але потім я дізнався від працівників УКРОПу, що можна не тільки отримати борги по зарплаті, а отримати вихідну допомогу, отримати середній заробіток від часу звільнення до дня суду. Я звернувся до УКРОПу. Правники пояснили, крім зарплати, чоловік, як і решта звільнених заводчан, має право на низку інших виплат. Працівники заводу «Фрунзе», які працюють, а тим паче, які звільнились, мають право на отримання заробітної плати, тобто заборгованості з неї. Крім цього, мають право на компенсацію затримки розрахунку, тобто це середня заробітна плата йде. Крім цього, мають право на вихідну допомогу та компенсацію за невикористану відпустку. З того часу, коли завод заборгував кошти, до часу винесення судового рішення, ми просимо суд стягнути середній заробіток. Тобто, чим пізніше буде рішення, тим більше середнього заробітку суд стягне на користь позивачів по справі громадян.
Звертатись із таким позовом до суду можна лише один раз. Тож укропівці радять підійти до цього питання відповідально і проконсультуватися із фахівцями. Вже є більше сотні позитивних рішень суду на користь робітників. І люди отримують ту заробітну плату, яку вони не отримували вчасно, працюючи на заводі. Хоча керівництво підприємства, менеджмент всіляко намагається затримати і перешкодити цим проблемам, не видають повністю документи, затримують видачу документів, але наші юристи наполегливо працюють і люди отримують позитивні рішення суду. Крім того, у разі виграшу позивача завод сплачує 704 гривні судових витрат на користь держави. Аліна Рудакова, Андрій Чишенко, АТВ. Генеральне прибирання напередодні свята. Вже цієї суботи жителі Добровільної відзначатимуть День мікрорайону. До урочистої події готуються активно – із мітлами, граблями, фарбою та гарним настроєм. На масштабну толоку вийшли мешканці Добровільної, працівники і учні НВК номер 16 та 34, парафіяни місцевого храму, а також міські обранці. Він активно розбудовується. І справді, за останні кілька років район вулиці Добровільної не впізнати, розповідають його мешканці. Раніше, згадують, шлях від кінцевої зупинки до НВК номер 16 називали «дорогою випробувань». Тепер розбитий тротуар замінила плитка. Район дуже тихий, спокійний. Нам тут подобається жити, але не вистачало садочка, не вистачало площадок для діток. Все це змінюється, все робиться для людей, для дітей. Роблять дорожку, спокійно можна гуляти як велосипедами, колясками. Зміни тільки в кращу сторону. Здорова нація, сильна громада, багата Україна. Проєкт, який вдалося втілити мешканцям за кошти громадського бюджету. На черзі – локальний проєкт «Сквер випускників Добровільної» та загальноміський – перша сумська медіатека. Це бібліотека буде 21-го століття. Це якби змінений повністю буде формат обслуговування населення. Саме цікаве, що це бібліотека, скажімо, друга в Україні і перша в нас взагалі на Сумщині. Активні мешканці завзято беруться до господарських справ. У власному мікрорайоні завжди наводять лад, але вперше так масштабно. У нас тут громада така дійсно спілкована і така вона, ну, заінтересована в тому, щоб тут було завжди чисто, красиво, охайно. Це ж храм, ви знаєте, воїнам АТО посвящений. Ми тут завжди готові перевернути гори. Силами працівників двох НВК, мешканців Добровільної, депутатів, викосили бур'яни сухості, зібрали, винесли сміття, висадили квіти, а ще пофарбували, розмалювали дитячий майданчик. Мешканці Добровільної зрозуміли, що не варто чекати допомоги, звідкись ми самі повинні своїми руками, своїми силами наводити лад і порядок в своїй домівці. Активно розбудовуємося, я думаю, ми найкраще в місті Суми, наш мікрорайон. За 27 років незалежності такого сплеску, такої активності, в принципі, Добровільна не бачила. Мешканці згуртовуються, є підйом серед населення, це видно, люди бачать зміни. Мешканці дякують депутату від округу за його небайдужість і постійну підтримку. Про Наталуху я хочу сказати, це самородок, це та людина, це той депутат перший в житті в нашому, який з'явився на нашій території, і який, розумієте, бачить наші проблеми, проблеми нашого мікрорайону, який допомагає в будь-якому питанні, в якому є, виникає в нас проблема, проаналізував, продивився все і потім йде в ті інстанції, де це можна вирішити. Поспілкуватися, обговорити здобутки мікрорайону, а ще насолодитися яскравою програмою жителі зможуть 15 вересня. Богатирські ігри, змагання на роликах, батути, польова кухня, концерти, дискотека. Святкування Дня Добровільної розпочнеться об 11-й. Жанна Світлакова, Руслан Павлов, АТВ. Людмила Стадніченко «Успішність досягається наполегливістю». Книгу під такою назвою презентували у міській бібліотеці імені Шевченка. Про знану та шановану жінку, справжнього професіонала, яка віддала улюбленій справі три десятиліття – далі у сюжеті.
У стінах бібліотеки Ольга Нестеренко презентує біографічний нарис про успішну жінку, яка 30 років очолює міську бібліотечну систему. Успішність досягається наполегливості. Успішна. Людмила Михайлівна успішна. Вона заслужений працівник культури України. Вона має нагороди всі, які є нашої міської ради. Вона шанована людина в місті. Її люблять співробітники так, що ось уже скільки років не відпускають її на пенсію. Вони хочуть, щоб саме вона була директором цього закладу Центральної бібліотечної системи міста Суми. Людмила Стадниченко – людина публічна, але в той же час скромна. Тому перед автором стояло нелегке завдання – переконати головного бібліотекаря Сум погодитися стати героїнею книги. Довго не погоджувалася, коли мене журналісти пропонували написати обо мені. Потім вирішила, що все-таки розказати судьбу бібліотечної системи через мою судьбу. Книга мені дуже подобалася. Найголовніше, що виявилося дуже цікаве її життя. І ось це цікаве життя жінки, якій довелося переборювати стільки трудностей в цьому житті, що вистачило би на три життя. Ось. І тому книга вийшла така дійсно біографічна, більше біографічна, але з висвітленнях питань професіоналізму саме. І, звичайно ж, я дуже вдячна Людмилі Михайлівні за те, що вона погодилася брати участь в цьому проєкті. І я сподіваюся, що всім буде цікаво прочитати цю книгу. За 30 років було багато труднощів, згадує Людмила Михайлівна. Попри це, колеги підтримали її ініціативу об'єднати міські бібліотечні системи в одну. Спочатку боялись, як воно вийде, від обслуговування совершенно по-другому, взрослого населення, дитячого. А потім поняли, що ми зробили правильно. От іменно в бібліотеці ми воспитуємо свого читателя з маленького возраста до взрослого. І за 30 років, собственно, бібліотека существує, централізація пройшла 77-го року, і за це время ми поняли, що, значить, от к нам прийшли маленькі, їх привели родителі, тепер вони виросли, приводять своїх дітей і так далі. Тобто преємственність, от таке покоління в читанні. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Це рядок із твору «Сон» Тараса Шевченка і про героїню нарису. Нині завдяки її наполегливості в Сумах одна з найкращих бібліотечних систем України. У нас 18 філіалів і 19 центральна бібліотека. Обслужуємо около 80 тисяч читателів. І как вам сказать, ну просто очень, вот мы получаем большое удовлетворение о том, что к нам идут. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтеся з нами. На все добре.